Ради вас вітати, брати та сестри. Сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. В Біблії написано, що Бог поставив у церкві апостолів, пророків, євангелистів, пасторів та вчителів на довершення святих на діло служіння. А також, щоб ми не були немовлятами у Христі. Для будь-якого духовного зростання потрібні певні умови. Ось чому Анна привела свого сина Самуїла в храм під керівництво священника. Адже саме там Самуїл зростав у вірі. І підріс Самуїл, і Господь був з ним. І не залишилося жодне зі слів його не сповненим. І дізнався весь Ізраїль від Дана до Версаві, що Самуїл удостоєний бути пророком Господнім. За кермо автомобіля садять людину, якій виповнилося 18 років. Також і багато Божих благословень приходять в життя людини по мірі її духовного зростання. Коли людина досягне духовної зрілості, вона може взяти на себе керівництво своїм духовним життям та іти тим шляхом, який Бог підготував для неї. Коли ви будете віддані Богові та Його служінню, ви зможете отримати Боже благословення та зростати у вірі, так само, як Самуїл, який через свою вірність був удостоєний бути пророком.